Ми знаходимося на площі Галицькій. Перед нами постамент королю Данилу Галицькому. З історією відомо, що він створив потужну Галицько-Волинську державу, найсильнішу в Європі. От. Вдячні львів'яни побудували пам'ятник йому. Площа Простулена, Рафаїла, Кості. Львів'яни часто приходять на цю площу і подарунковуються біля пам'ятника Данилу Галицькому. От дівчатка приїхала. Цікаво, звідки вони потерапуються.